Розділ 20. Пастка Двері мансарди раптом відчинились, і на порозі її з'явилося троє людей в синіх полотняних блузах і в масках з чорного паперу. В руках у одного худорлявого чоловіка. Була обкована залізом дубина, другий справжній колос ніс різницьку сокиру, тримаючи її за топорище і лезом униз, третій плечистий, не такий худорлявий, як перший, і не такий масивний, як другий, стискував у кулаку величезний ключ, може, украдений у якихось тюремних дверей. Здавалось, що Жондрет тільки й чекав їх, і між ним. Та чоловіком з дубиною зараз же зав'язалась жвава розмова. Все готово? спитав Жон Дред. Так, ствердив той. А де ж Монпарнас?» Наш перший любовник затримався побалакати з твоєю дочкою, з котрою? «Старшою». Фіакер дожидає? Дожидає. Фура запряжена? Запряжена. Парою добрих коней? Чудових. Чекає там, де я казав. Так, добре, мовив Жонтрет. Пан Леблан був дуже блідий, він роздивлявся на все, що оточувало його у вертепі, як людина, що розуміє, куди вона потрапила, і обличчя його, повільно повертаючись по черзі до всіх оточуючих, було здивоване та уважне, але в погляді його не було нічого схожого на страх. Ця людина, що лише хвилину тому мала вигляд добродушного старика, раптом перетворилася на борця і, стоячи за столом, мов окопі, на диво загрозливим жестом опустила на спинку стільця свій могутній кулак. Цей старий, такий непохитний і такий мужній перед лицем небезпеки, належав, здавалося, до тих натур, сміливість яких така ж природна та проста як і їхня добрість. Батько коханої жінки ніколи не буває для нас чужим, і Маріус пишався цим незнайомцем. Троє чоловіків з голими руками, яких Жондрет назвав недавно грубниками, підійшли до купи брухту. Один узяв з неї величезні ножиці, які вживаються, щоб різати метал, другий щепці, третій молоток. І всі вони мовчки стали на дверях. Старий залишився на ліжку і тільки розплющив очі. Жондрет сів поруч з ним. Гадаючи, що за кілька секунд йому доведеться втрутитись, Маріус підніс угору праву руку, готуючись вистрілити в стелю. Закінчивши свою розмову з чоловіком, який мав обковану залізом дубину. Жон знову повернувся до пана Леблана і повторив запитання, супроводячи його своїм тихим, стриманим і жахливим сміхом. Ви, значить, не впізнаєте мене. Пан Леблан глянув йому в обличчя і відповів Ні. Тоді Жондрет Жон підійшов до стола. Він нахилився над свічкою, схрестив на грудях руки. Наблизив до спокійного обличчя пана Леблана свої вугласті хижі щелепи, якомога ближче підсунувся до нього і, прибравши позу, готового схопити свою здобич звіря, закричав Я не фабанту, і мене звати не Жондрет, а ім'я моє, тенардіє, я корчмар з Монфермейля. Чуєте добре? тенардьє. Тепер ви мене впізнаєте. Ледве помітний рум'янець на мить почервонив чоло пана Леблана, але він відповів, як завжди, лагідно та тихо, і голос його не тремтів Не впізнаю й тепер. Маріус не чув цієї відповіді. Той, хто міг би бачити його в такій темряві, побачив би, який розгублений, приголомшений і нестямний має він вигляд. Коли Жондрет промовив я тенардьє. Маріус задрижав усім тілом і сперся на перегородку, немов відчувши, що холодне лезо меча пронизало йому серце. Потім його права рука, готова вже дати умовний сигнал пострілом, повільно опустилася. І в той момент, коли Жондрет повторював Чуєте, Тенардіє!» Ослаблі пальці Маріуса ледве не впустили пістолета. Відкривши своє справжнє ім'я, Жондрет анітрохи не вплинув на пана Леблана, але розворушив усю душу Маріуса. Ім'я Тенардіє, здавалося, незнайоме для пана Леблана, було добре відоме Маріусові. Нехай читач згадає, чим воно було для нього це ім'я він носив у своєму серці воно було написане в заповіті його батька. Маріус зберігав його в глибині своєї думки, в глибині своєї пам'яті, пам'ятаючи святий для нього наказ Тенардіє врятував мені життя якщо мій син зустріне його колись, він зробить для нього все, що зможе. Це ім'я ми пам'ятаємо, було однією з святинь Маріуса, і в своєму культі батька він з'єднував його з іменем полковника Понмерсі. Як? То це значить той тенард'є, той корчмар з Монфармеля, якого він так довго і так марно шукав. Нарешті він знайшов його. І що ж? Цей рятівник його батька, бандит? Людина, якій Маріус мріяв віддати все, що мав, була справжнім чудищем. Той, хто врятував полковника бон Мерсі, готувався зробити злочин Маріус. Неявно уявляв ще собі, який саме, але очевидно, вбивство, і на кого готувався замах. Яка фатальність, яке гірке глузування долі. Своєї могили батько наказував йому зробити для Тенард'є все можливе. Протягом чотирьох років Маріус думав тільки про те, щоб сплатити борг батька. І саме тоді, коли він збирався віддати до рук правосуддя розбійника, доля гукнула йому Це Тенардіє!». Він нарешті мусив сплатити за життя батька, врятованого під градом картечі на героїчному полі Ватерло, і сплатити ешафотом. Маріус завжди казав собі, що знайшовши того тенардіє, він кинеться йому до ніг. І ось він знайшов його. Щоб віддати катові. Батько казав йому Допомагайте нардьє. А він, відповідаючи на цей обожуваний, святий для нього голос, губив те нардьє. Батько його, лежачи в своїй труні, знатиме, що людину, яка, рискуючи своєю головою, врятувала йому життя, скарають на майдані Сен-Жак, скарають з допомогою його сина, того Маріуса якому він заповів дбати проти нардьє, і яка насмішка так довго носити на своїх грудях писану рукою батька останню його волю, щоб зробити якраз навпаки, а з другого боку бути свідком цього злочину і не стати на перешкоді здійсненню його, віддати на смерть жертву і врятувати вбивцю? Хіба ж можна відчувати якусь вдячність до такого негідника? Все, про що думав Маріус останні чотири роки, було знищене цим несподіваним ударом він тремтів все залежало від нього. В руках його була доля всіх цих істот, що діяли тут перед його очима. Якщо він вистрілить, пан Леблан буде врятований, а Тенардіє пропаде якщо не вистрілить, принесе в жертву пана Леблана. І те нардіє, можливо, вислезне з рук поліції, штовхати в безодню одного чи дати упасти другому. Сумління дорікало йому і за те, і за інше що робити? Що вибрати? Зректися найдорожчих спогадів, найсвятіших обов'язків, покладених на себе самим собою, не виконати заповіт батька або дати здійснитись злочинові. Маріусові здавалось, ніби він чує голос своєї Урсули, яка благає його врятувати батька, і голос полковника, який наказував йому допомогти тенардіє. Він почував, що Божеволіє. ноги під ним гнулися, і він не мав навіть часу поміркувати, бо події перед його очима відбувались з шаленою швидкістю. То був неначе вихор, що заносив маріуса, який вважав, ніби керує ним. Він міг от от зумліти. Тенардіє, віднині ми не називатимемо його інакше, ходив тим часом сюди туди перед столом, майже збожеволілий від свого дикого тріумфу. Він схопив свічник і з такою силою поставив його на камін, що свічка мало не згасла, а лій. Обрискав стіну. Потім він повернув до пана Леблана і страшний, на вигляд, швидше виплюнув, ніж викрикнув Підсмажимо, закоптимо, зробимо рагу. І він знову почав ходити, запальчасто вигукуючи. А, знайшов таки я вас, пане філантроп, пане залатаний мільйонер, пане, що дарує ляльки, старий плутяга. Та ви мене не впізнаєте, то це не ви були у моїй корчмі в Монфармейлі. Вісім років тому, на Різдво 1823 року, це не ви забрали в мене дитину Фантіни, Жайворонка. То не на вас був жовтий англійський сюртук, ні? І в руках у вас не було пакунка, повного старого одягу, як той, що ви приносили сьогодні сюди ранком. Знаєш, жінко, то, мабуть, така в цього старого малостивця примха. Приносите повні пакунки з шерстяними панчохами. Чи не маєте ви крамниці їх, пане мільйонер? Ви роздаєте бідним ваші запаси. Свята ви людина. Ах ти, блазень. То ви, значить, не упізнаєте мене. Ну, а я вас упізнав. Упізнав зараз же, як ви сунули сюди вашу пику. А, -а, -а ви побачите таки, що не завжди можна безкарно вдиратись до чужої господи, тому що це корчма в дранті. Удаючи з себе бідняка, якому треба подати су, дурити людей, прикидатися великодушним, відбивати заробітки, погрожувати в лісі, а потім, коли люди зубожіють, відбуватися надто широким пальто і двома госпітальними ковдрами, старий ти обшарпанець, крадій дітей. Тенардіє на хвилину спинився і, здавалося, щось обдумував лють його зникла, як зникає роса падаючи в якусь печеру. А потім, немов закінчуючи вголос те, що тільки но тихо говорив собі самому, він стукнув кулаком по столу і закричав Та ще прибараючи простацького вигляду. І знов звернувся з промовою до пана Леблана. Чорт візьми, ви колись сміялися з мене, ви причина всіх моїх нещасть. Ви за півтори тисячі франків забрали у мене дівчат. Яке, безперечно, походило з заможної родини, принесло вже мені багато грошей, із якого я мав витягти стільки, щоб забезпечити себе на ціле життя. Ця дівчина надолужила б мені все, що я втратив на тому клятому шинку, де вічно стояв гамір, і де я проїв усі мої гроші, мов дурень. О, я хотів би, щоб усе випите в мене вино обернулось на отруту для тих, хто його випали. Ну, та дарма. А скажіть, ви, певне, мали мене за йолопа, коли пішли від нас з Жайворонком. При вас же була в лісі ваша дубина, ви були дужчий. Тепер я б реванш. Козирі сьогодні в мене. Ви вклепались добродію. О, та й попосміюся ж я. Він такий дійсно вклепався. Я сказав йому, що я актор звуся Фабанту. Грав колись у театрі разом з мадмуазель Марс, що мій домовласник вимагає сплатити за квартиру завтра, 4 лютого, а він і не подивився, що строк 8 січня, а зовсім не 4 лютого. Ото ідіот приніс мені оці чотири паскудні золоті каналія. Не роздобрився хоча б на сто франків. І як він повірив, моїй безглуздій балаканині. Це смішило мене. А дугорню, кажу я собі. Впіймав я тебе нарешті. Ранком я лижу тобі лапи, а ввечері згризу твоє серце. Тенардіє спинився йому забило дух. Його вузенькі груди підіймалися і опускалися, мов ковальський міх, очі його горіли низьким щастям недолугої, хижої і підлої істоти, яка має нарешті змогу розтоптати того, кого боялась. І образити того, кому лестила, горіли радістю карлика, який поставив ногу на голові голіафа, радістю шакала, який починає гризти хворого бика, досить мертвого, щоб не захищатися, і досить живого, щоб страждати. Пан Леблан не перебивав його, і тільки коли тенардьє спинився, сказав Я не розумів вас. Ви помиляєтесь, я людина дуже бідна і зовсім не мільйонер. Вас я не знаю. Ви вважаєте мене за когось іншого? Ага. прохрипів Тенардіє. Гарна вигадка. Вам подобається цей жарт. Ви заплутались, старий. Та ви не пригадуєте? Не бачите, хто я такий. Вибачте, пане, відповів пан Леблан ввічливим тоном що в такий момент бронів якоюсь дивною силою. Я бачу, що ви бандит. Ніхто не помічав, що підлі люди вразливі, а чудища легко ображаються. При слові бандит дружина Тенардіє зірвалася з ліжка, а сам він схопив стілець, немов хотів зламати його. Сиди смирно. крикнув він жінці. І звернувся до пана Леблона. Бандит. Так я знаю, що так називаєте ви нас, панове багатії. Ну що ж, це правда. Я збанкрутував, я ховаюсь, у мене нема хліба, нема нісу, грошей, і я бандит. Ось уже три дні, як я нічого не їв, і я бандит. А ви грієте собі ноги, носите легкі туфлі від сакоського. На вас підбиті ватою сюртуки, як у архієпископа, ви квартируєте на нижніх поверхах у будинках спортє, ви їсте трюфелі, їсте спаржу, і платите за неї по 40 франків пучок у січні, ви їсте зелений горошок, ви обжираєтесь, а коли хочете знати, чи холодно на дворі, то дивитесь на термометр або в газету, а ми самі собі термометр. А нам, щоб знати, скільки градусів, нема чого ходити дивитись на градусник на набережні біля годинникової вежі. Ми почуваємо, як застигає кров у наших жилах, як продирається в наше серце холод, і ми кажемо собі Нема Бога. А ви приходите до нас у наші лігва. Так, лігва. і називаєте нас бандитами. Але ми нещасна біднота, ми з'їмо вас. Ми вас пожеремо, пане мільйонер. І знайте, я мав непогане становище, мав патент, був виборцем, був буржуа. Ось хто я. А ви невідомо ще хто ви. Може, зовсім не буржуа. Тенардії ступив крок до людей, що стояли на дверях, і, здригаючись, додав А він розмовляє зі мною, немов з якимось шевчуком. Потім він з новою люттю знову звернувся до пана Леблана. А знайте також, пане філантроп, що я не яка небудь підозріла особа, я не з тих людей, ім'я яких невідоме і які викрадають дітей з будинків. Я старий французький солдат і мусив би дістати орден. Я був під ватерло і врятував під час бою одного генерала, якогось там графа. Він сказав мені своє прізвище, але таким збіса слабким голосом, що я не дочув я чув тільки Мерсі. Але я волів би краще мати його прізвище, ніж його подяку. Це допомогло б мені знайти його. Чи знаєте ви, кого зображає ця картина, що ви бачите, і яку малював Давід у Брюсселі? Мене. Давід хотів увінчати мій подвиг. На спині в мене той генерал. І я несу його під градом картечі. Ось як воно було. А той генерал ніколи не зробив для мене нічого. Він був не кращий за інших. Я ж урятував його життя, рискуючи своїм, і маю повні кишені свідоцтв про це. Я солдат Ватерло, чорт візьми. А тепер, коли я все розповів вам, будемо кінчати. Мені потрібні гроші. Мені потрібні багато грошей, мені потрібні сила грошей, або я свідчуся богом, знищу вас. Маріус опанував трохи свою тривогу і слухав. Остання можливість сумніву зникла. Це й справді був тенардіє, про якого згадувалося в заповіті. Маріус здригнувся. Почувши докір за невдячність, адресований його батькові, докір, справедливість якого він фатально збирався довести, збентеження Маріуса ще збільшились. Зрештою, в усіх цих словах Тенард'ї, в його тоні, жестах, погляді, де при кожному слові спалахував огонь, в цьому вибуху низької натури, що виявляв її всю цілком в усій суміші хвастощів та підлоти, пихатості та дріб'язковості, лютості та дурості, в цьому хаосі щирих жалінь і фальшивих почуттів, у цій безсоромності злої людини, яка знаходить насолоду в жорстокості, в цій неприхованій зухвалості низької душі, в цьому палкому сполученні всіх страждань з усією ненавистю, було щось огидне. Як зло, і колюче, як правда. Картина пензля Давіда, що її тенардіє пропонував купити в нього панові леблану. Була читач вже вгадав це ніщо інше, як вивіска на його корчмі, намальована ним самим. Єдине, що залишалось після катастрофи в Монфермейлі. Він одійшов трохи вбік, і вже не застував поле зору, і Маріус. Міг тепер роздивитися цю річ і справді розпізнати в цій мазанині зображення бою і посеред диму людину, що несла на спині іншу. То були Тенардіє і Понмерсі, сержант-рятівник і врятований полковник. Маріус неначе сп'янів ця картина, немов оживляла його батька. То була вже не вивізка монфармельської харчівні, а якесь воскресіння. На ній відкривалася могила, і з могили вставав привид. Маріус почував, як стукає йому в виски кров, у вухах його гуркотіли ватерлоські гармати. Закривавлений отець, намальований на тій зловісній дошці, лякав його, і йому здавалось, що безформний силует батька. Пильно дивиться на нього. Передихнувши, Тенардьє втупив у пана Леблана, налиті кров'ю очі, і тихим, уривчастим голосом спитав, Що маєш ти сказати перед тим, як тебе візьмуть на муки? Пан Леблан мовчав. Посеред загальної тиші з коридору долинув хрипкий голос, що зловісним сарказмом гукав. Якщо треба нарубати дров, я тут. Це жартував чоловік з сокирою. У той же час у двері виткнулось його вкрите щетиною землисте обличчя, скривлене усмішкою, яка виявляла в його руті не зуби, а ікла. То було обличчя чоловіка з сокирою. Навіщо зняв ти маску? Розлюченим тоном крикнув йому Тенард'є. щоб посміятися. відповів чоловік. Пан Леблан деякий час ніби вичікувально стежив за кожним рухом Тенард'є, який, засліплений власним гнівом, ходив сюди туди по мансарді, певний, що вхідні двері охороняють, і що проти одної неозброєної людини їх дев'ятеро навіть якщо рахувати тенардієршу за одного. Розмовляючи з чоловіком з сокирою, він повернувся спиною до пана Леблана. Скориставшись цієї нагоди, пан Леблан ногою відштовхнув стілець, рукою стіл і одним скоком, з незвичайною спритністю, опинився біля вікна, перше ніж тенардіє встиг озирнутися, відчинити вікно. Стрибнути на підвіконня, перекинуте через нього ноги було справою однієї секунди. Він наполовину вже виліз, коли шість міцних рук схопили його і втягли назад у вертеп. То були три грубники, що накинулись на нього. Дружина Тенардії водночас схопила його за волосся. Почувши тупіт, прибігли з коридору й інші бантити. Навіть старий, який здавався п'яним, зліз з ліжка і, похитуючись, підійшов до них із молотком шосейника в руці. Один з грубників, замазане сажею обличчя якого освітлювала свічка, і в якому, незважаючи на цю маску з сажі, Маріус впізнав планшопрентаньє бігренайля, підніс над головою пана Леблана залізну штабу. З двома свинцевими кульками на кінцях. Маріус не міг знести цього видовища. Вибач мене, батьку, подумав він, і палець його став шукати курок пістолета. Мав уже пролунати постріл, коли тенардіє закричав Не бийте його. Це відчайдушна спроба жертви втекти не роздратувала тенардіє, а заспокоїла. В ньому жило дві людини хижа і хитра. До цього моменту, в захопленні тріумфу перед здобиччю, що була збита з ніг і не рухалася, гору брала хижа людина, коли ж жертва стала пручатись і, здавалось, хотіла боротися, з'явилася і перемогла людина хитра. Не бийте його, повторив він. І сам того не підозрюючи, він не дав вистрілити пістолетові й паралізував маріуса, який, бачачи, що події вступають у нову фазу, не мав потреби негайно втручатися і визнав за можливе заждати ще. Хто знає, чи не з'явиться можливість уникнути жахливої альтернативи або дати загинути батькові урсули, або погубити рятівника полковника. Розпочалася боротьба велетнів. Ударом кулака в груди пан Леблан откинув старого на середину кімнати. Потім двома ударами на відліг звалив ще двох інших нападників і притиснув їх колінами до підлоги. Негідники харчали під цим жахливим пресом, немов під гранітним жорном, але четверо інших схопили страшного старика за руки і за шию. І пригнули його над двома грубниками. Отож, перемігши одних і переможений іншими, душачи тих, що були під ним, і, задихуючись у руках тих, що насідали на нього, та даремно намагаючись звільнитися від них, пан Леблан зникав у цій жахливій групі бандитів, як зникає вепр у купі догів і гортів. Їм пощастило звалити його на ближче до вікна ліжко і тримати його в такому становищі. Дружина Тенардіє не випускала його волосся. Не плутайся ти. сказав їй Тенардіє. Шаль собі подереш. Жінка скорилась, як кориться вовкові вовчиця з гарчанням. А ви обшукайте його. наказав тенардіє. Пан Леблан – Нібито відмовився від опору. Його обшукали. При ньому був тільки шкіряний гаманець з п'ятьма франками і хусточка. Хусточку. Тенардіє поклав собі в кишеню. А бумажника хіба нема? спитав він. Ні бумажника, ні годинника. відповів один з групників. Дарма. Голосом червовіщуна пробурчав замаскований з ключем. Це здоровенний старий. Танардьє підійшов у куток до дверей, узяв з кутка вірьовку і кинув їм. Прив'яжіть його до ліжка, сказав він і, помітивши старого, який, звалений ударом кулака пана Леблана, недвижно лежав на підлозі, спитав Чи не умер була трюель? Ні. відповів Бігренайль. — Він п'яний. Заметіть його в куток. звелів Тенардіє. Двоє грубників ногами відштовхнули п'яницю до купи брухту. Навіщо привів їх те стільки, бабе? Тихо спитав Тенардіє у людини з дубиною. Це ж не потрібне. А що ти хочеш? відповів той. Їм усім хотілося брати участь. Сезон тепер непоганий. Справ нема. Ліжко, на яке звалили пана Леблана, нагадувало госпітальне і стояло на чотирьох дерев'яних, ледве обтесаних ніжках. Пан Леблан не пручався. Розбійники змусили його встати і міцно прив'язали до спинки ліжка, найдальшої від вікна і найближчої до каміна. Коли вони затягли останній вузол, тенардіє взяв стілець. І сів майже проти пана Леблана. Тенардіє став зовсім інший. За кілька секунд вираз шаленої люті на його обличчі змінився виразом спокійної, лукавої лагідності. В чемній усмішці конторського службовця Маріусові важко було впізнати майже звірячий рот, запінений ще хвилину тому. Він остовпілий. Спостерігав цю химерну і небезпечну метаморфозу і відчував те, що відчував би всякий, бачивши, як тигр перетворюється на адвоката. Пане. почав Тенард'є. І жестом усуваючи розбійників, які все ще тримали пана Леблана, сказав їм Одійдіть трохи, мені треба побалакати з ним. Коли всі відступили до дверей. Тенардіє знову звернувся до полоненого Ви, пане, зробили помилку, бажаючи вистрибнути з вікна. Ви ж могли зламати собі ногу, а тепер поговоримо спокійно. Насамперед дозвольте поділитися з вами одним зробленим мною спостереженням. Ви досі ні разу не крикнули Тенардіє мав рацію. То була характерна деталь не помічена проте схвильованим маріусом, пан Леблан промовив лише кілька слів, не підносячи голосу, і, навіть борючись біля ліжка з шістьма бандитами, зберігав найглибше і найдивніше мовчання. Боже мій! вів далі тенадії. Я зовсім не вважав би за непристойне і не образився б, якби ви крикнули Грабують або Вбивають. Як робиться в таких випадках цілком природно, як на мене, що, опинившись в товаристві осіб, які не викликають довір'я, люди знімають трохи гамору? Вам не перешкодили б, якби схотіли поголосувати і ви, вам навіть не заткнули б рота, і я зараз поясню вам чому справа в тому, що з цієї кімнати нічого не чути, це єдина її вартість, це льох якийсь. Тут можна кинути бомбу, а на найближчому поліційному посту подумають, що хропе п'яний. Звідси ледве почули б і гармату, і грім, помешкання вигідне. Але, зрештою, ви не кричите. Це ще краще. І я вітаю вас з цим. А тепер я скажу, які роблю з цього висновки Хто приходить на крик добродію? Поліція. А після поліції. Судові. Ну, а проте ви не кричали. Значить, ви не хотіли приходу ні поліції, ні судових, і непокоїлись через це куди більше, ніж ми. Тобто, я давно вже думаю це вам треба ховатися з чимось треба це й нам, до речі. Отож ми можемо порозумітись. Кажучи все це і не спускаючи з ока пана Леблана. Тенардіє, здавалось, гострим поглядом намагався прозирнути в совість свого полоненого, а проте мова його, пройнята помірною і глузливою задирливістю, була пристойна і майже добірна. Тепер почувалось, що цей негідник, який щойно зараз був розбійником, готувався колись стати священником. Мовчання полоненого, його обережність. Що доходила до зневажання небезпеки і втримувала від природного пориву закричати, все це треба сказати, після зауваження та дуже здивувало Маріуса і справляло на нього тяжке враження. Це цілком справедливе зауваження, що більше згустило для Маріуса таємничий морок, який огортав поважну і загадкову постать того. Кому Курфайрак приклав прізвисько пана Леблана. Та хоч хто там був, але й тепер зв'язаний мотуззям, оточений катами, наполовину заритий, так би мовити, в яму, яка щохвилини глибшала під його ногами, і перед люттю, і перед лагідністю Тенардіє чоловік цей залишався незворушним, і Маріус. Не міг не захоплюватись його велично сумним у такий момент обличчям. Душа його, очевидно, була недоступна страхові і не знала, що таке розгубленість. Він належав до тих людей, що володіють собою і в найбезнадійніших становищах, хоч яка близька була криса і неминуча катастрофа, але в нього не помічалось ознак агонії втопаючого. Що розплющує під водою повні жаху очі. Танардієв став, спокійно підійшов до каміна, відсунув ширму до сусіднього ліжка і відкрив таким чином жаровню з вугіллям, де полонений міг чудово бачити розжарене до білого долото, на якому подекуди виблискували червоні іскорки. Після того. Данарді знову сів біля пана Леблана. Іду далі, промовив він. Ми можемо порозумітись. Давайте полагодимо справу миром. Я був неправий, що так погарячився. Не знаю просто, як це сталося. Я не подумав, зайшов надто далеко, наговорив зайвого. Я, наприклад, вимагав від вас грошей, багато грошей, безліч грошей, бо, вимовляв, мільйонер. То було нерозумно. Що з того, що ви багаті. Але у вас є свої витрати, у кого їх нема. Я не хочу розоряти вас. Я, зрештою, не який небудь судовий пристав. Я не належу до тих людей, які використовують переваги свого становища і стають смішні. Так ось, я йду вам назустріч і приношу жертву із свого боку. Мені потрібні тільки 200 тисяч франків. Пан Леблан не вимовив ні слова. Е, як бачите, продовжував Тенертіє, я дуже зменшив свої вимоги. Мені невідомо, наскільки ви багатий, але я знаю, що ви не дорожите грошима, і такому благодійникові неважко буде дати 200 тисяч франків батькові нещасливої родини. Ви досить розумні і не подумаєте, звичайно, ніби я докладав стільки клопоту. Та влаштовував усе це, і влаштовував, на думку цих панів, непогано, тільки для того, щоб попросити у вас на пляшку червоного вина та на кусок телятини в ресторані, де є це коштує 200 тисяч франків. Як тільки ви витягнете з кишені цю дрібничку, гарантую вам, буде скінчено, і ви можете нічого вже не боятись, навіть щигля. Ви скажете, що не маєте при собі двохсот тисяч франків. О, я не вимагаю неможливого цього не треба. Я попрошу вас тільки про одне будьте ласкаві написати те, що я вам диктуватиму. Тут Танердіє зупинився і, з усмішкою, поглядаючи на жаровню, з притиском додав Я не припускаю думки, попереджаю вас, щоб ви не вміли писати Такій усмішці міг би позаздрити сам великий інквізитор. Тенард'є підсунув ближче до пана Леблана стіл, дістав з шухляди в ньому чорнильницю, перо та аркуш паперу. Шухляду, де блищало довге лезо ножа, він залишив напіввідкритою. Пишіть, сказав Тенард'є, поклавши папір перед паном Лебланом. Тільки тепер полонений заговорив. Як же я буду писати прив'язаний? спитав він. Правда ваша, вибачте, сказав Танардьє і, звертаючись до Бігренайля, звелів. Розв'яжіть панові праву руку. Пан Шо або прентаньє, або ж Бігренайль виконав цей наказ. Коли полоненому звільнили праву руку. Тенардіє вмочив перо в чорнило і подав панові леблану Занотуйте собі, пане, що ви у наших руках, в нашій владі, цілком у нашій владі, що жодна сила людська не може витягти вас звідси, і що ми справді будемо в розпачі, якщо нам доведеться вдаватись до неприємних крайностей. Я не знаю ні вашого імені. Ні, вашої адреси, але попереджаю вас, що ви залишатиметесь прив'язаним, доки особа, якій доручено буде віднести ваш лист, повернеться сюди. А тепер, прошу, пишіть. Що? спитав полонений. Я диктуватиму. Пан Леблан узяв перо. Е, доню, почав тенардіє. Полонений здригнувся. І підвів очі на тенардіє. Е, напишіть люба доню, сказав тенардіє. Пан Леблан скорився. Приїжджай зараз же. продовжував тенардіє. Ви ж кажете їй ти? Перебив він себе. Кому? А чорт. вигукнув тенардіє. Та маліже, же жай воронкові. Я не розумію, що ви хочете сказати. Без найменшого видимого хвилювання мовив пан Леблан. Підемо далі. Сказав Тенердіє. Приїжджай зараз же, ти мені конче потрібна, особі, що передасть цього листа, доручено привести тебе до мене, і я дожидаю приїзди, не бійся. Пан Леблан написав усе. Тенардіє не заспокоївся Е, ні, закресліть, приїзди на бійся. Це може звести на думку, що справа не така проста і що є причини побоюватися. Пан Леблан закреслив три останні слова. А тепер підпишіться, сказав Тенардіє. Як вас звати? Полонений поклав перо на стіл і запитав Для кого цей лист? Ви й самі гаразд це знаєте, відповів Тенардіє, Для малої я тільки но попереджав вас. Тенардіє, очевидно, уникав називати молоду дівчину, про яку йшла мова. Він казав мала, казав жайворонок, але не вимовляв її імені. Обачність спритної людини, яка береже секрет від своїх співучасників. Сказати ім'я. Означало б розкрити перед ними всі карти і розповісти їм більше, ніж вони повинні були знати. Він провадив далі Підпишіться, повторив тенардіє. Як вас звуть? Урбен Фабр, відповів полонений. Танардіє сунув руку собі в кишеню і витяг звідти відібрану в пана Леблана хусточку. Він знайшов на ній мітку і підніс хусточку до свічки. У -е Ф. Правильно. Урбен Фабер. То підписуйтесь У -е Ф. Полонений підписав Щоб згорнути лист, потрібні дві руки. Дайте я згорну. Тенардіє згорнув лист. А тепер пишіть адресу Мадмуазель Фабер. І ваша квартира. Я знаю, що ви живете десь близько, коло церкви Сен Жак Дюгопа, бо туди ви щодня ходите на месу. Не знаю тільки вулиці. Становище своє, я бачу, ви розумієте, і як не збрехали, назвавши ваше ім'я, так не скажете неправду і про адресу. Напишіть її самі. Полонений на мить замислився, потім узяв перо і написав «Мадмуазель Фабер, Квартира урбана Фабра, вулиця сен домінік Данфер. Тенардіє схопив листа з гарячковою поривчастістю. Жінко. гукнув він. Та підбігла до нього. Ось тобі лист. Ти знаєш, що маєш робити. Внизу стоїть візник. Поїжджай негайно і негайно повертайся. А ти. звернувся він до чоловіка з молотком. Супроводитимеш її. Бо ти скинув свою маску. Ти знаєш, де фура? Так, відповів той. І, поставивши в куток свій молоток, пішов за жінкою. Коли вони вже вийшли, тенардіє висунув голову в прочинені двері і крикнув їм услід Головне, не загуби листа, не забувай, що при тобі двісті тисяч франків. Хрипкий голос жінки відповів. Будь спокійний. Я поклала його за пазуху. Не минуло й хвилини, як в кімнаті почули ляскання бича, що швидко завмерло. Добре. пробурчав тенартьє. «Їдуть вони швидко, і, їдучи таким галопом, наша дама повернеться через три чверті години. Він підсунув до каміна стілець і сів на ньому, схрестивши на грудях руки. Та простягши до жаровні свої брудні чоботи. Ноги замерзли, сказав він. У кімнаті стенардіє і полоненим залишилось тільки п'ятеро бандитів. Ці люди, яким маски або замазані сажею обличчя, залежно від міри страху, надавали вигляду вуглярів, негрів або демонів, похмуро мовчали. Почувалось, що злочин для них. Звична робота, і виконують вони її спокійно, без гніву, без жалю, навіть нудьгуючи. Вони збились у кутку, мов звірі, і притихли. Тенардіє грів собі ноги. Полонений знов поринув у мовчання. Похмура тиша заступила дикий гамір, що виповнював мансарду кілька хвилин тому. Свічка на якій утворився гриб Нагару, ледве освітлювала величезну кімнату, жаринки примеркли, і всі голови відкидали на стіни та на стелю потворні тіні. Чути було тільки спокійне дихання старого п'яниці, який спав. Маріус чекав, і тривога його все збільшувалась. Загадка стала ще незбагненнішою. Хто була та мала, яку тенардьє назвав ще й Жайворонком? Чи не його Урсула? Але на полоненого слово жайворонок не справило ні найменшого враження, і він цілком природним тоном відповів Я не розумію, що ви хочете сказати? З другого боку з'ясувались літери Уф, то був урбенфабр, і Урсула. Звалася уже не Урсулою це було для Маріуса найбільш ясним. Якісь жахливі чари затримували його на місці, звідки він стежив за всією сценою. Він стояв там, майже не здатний ні думати, ні рухатись, немов розчавлений баченим ним огидним видовищем. Він чекав, надіючись на якийсь щасливий випадок. Неспроможний зібрати докупи свої думки і не знаючи, на що наважитись. В усякому разі, казав він собі, якщо жайворонок, це вона, то я мушу побачити її, коли Тенард'є приведе її сюди. Тоді все буде вирішено я віддам усю мою кров і моє життя, але визволю її тоді вже ніщо мене не зупинить. Так пройшло з півгодини. Тенардіє заглибився в якісь похмурі міркування. Полонений не ворушився, хоч Маріусові здавалось, ніби час від часу він чує якийсь легенький шум, що долинав з його боку. Раптом тенардіє звернувся до полоненого однаково буде, коли я скажу вам про це зараз, пане фабр. Ці слова. Начебто передували якомусь роз'ясненню. Маріус насторожився Моя дружина незабаром повернеться. Вів далі танардьє. Заждіть ще хвилинку. Жай, Воронок, я гадаю, справді ваша дочка, і, по моєму, цілком природно, щоб вона залишалась при вас. Послухайте тільки ось що. Маючи ваш лист, моя жінка знайде її, я сказав їй убратись так, як ви бачили. І ваша панночка не побоїться поїхати разом з нею. Обидві вони сядуть у фіакр, а мій товариш стане позаду. В одному місці за заставою стоїть фура, запряжена парою дуже добрих коней. Панночку відвезуть туди. Вона вийде з фіакра, Мій товариш сяде разом з нею в фуру, а моя дружина приїде сюди сказати нам Готово. Щодо вашої дочки. То їй не зроблять нічого поганого. Фура відвезе її туди, де їй буде добре, і вам повернуть її, як тільки ви дасте мені оті нікчемні двісті тисяч франків. Якщо через вас мене заарештують, мій товариш пристукне жайворонка. О. Полонений не вимовив ні слова. Помовчавши трохи, тенардіє продовжував Це просто бачите. Якщо ви схочете, щоб не трапилось лиха, то жодного лиха не трапиться. Я розповів вам усе і попередив вас, щоб ви знали. Він зупинився. Полонений не порушив своєї мовчанки, і Тенардіє додав Як тільки моя дружина повернеться і скаже мені жайворонок у дорозі, ми вас пустимо, і ви зможете йти спати до себе. Як бачите, ми не маємо лихих намірів. Страшні картини пролинули в уяві Маріуса. Як. то, значить, дівчину, по яку поїхали, не привезуть сюди? Одне з цих чудищ завезе її невідомо куди? Куди. А коли це вона. Але ж ясно, що це вона. Маріус відчув, як серце його перестало битись. Що робити? Вистрілити з пістолета? Віддати до рук правосуддя всіх цих негідників, але той гидкий чоловік з сокирою і молода дівчина з ним будуть усе ж таки недосяжні для поліції. І Маріус згадував слова та і передбачав їх криваве значення Якщо через вас мене заарештують, мій товариш пристукне жайворонка. Тепер від пострілу. Утримував його не тільки заповіт полковника, а й власне його кохання і небезпека, що загрожувала тій, кого він любив. Жахливе становище, яке тривало вже понад годину, мінялось щомить. У Маріуса вистачило духу зробити мислено одне по одному найгірші припущення. Він хотів заспокоїти себе надією, шукав її, але не знаходив. Збентеження в його думках контрастувало з зловісною тишею у вертебі. Тишу порушив шум вхідних дверей, що відчинились, а потім зачинилися знову. Полонений поворухнувся в своїх путах. От і мадам, сказав тенердьї. Ледве встиг він вимовити ці слова, як у кімнату вбігла його дружина. Багряна, задихана, з горящими очима і, ляскаючи себе своїми ручищами по стегнах, закричала Невірна адреса. Бандит, її супутник увійшов слідом за нею і зараз же взяв свою сокиру. Невірна адреса. повторив тенардіє. Нікого. репетувала вона. В номері 17 на вулиці Сент-Домінік нікого, ніякого пана Урбена Фабра, його там ніхто не знає. Вона спинилась, звела дух і продовжувала Слухайте, Нардіє, цей старий пошив тебе в дурні. Ти маєш занадто добре серце. Тобою бувши, я для початку розкраяла б йому мармизу, а якби він пручався, то підсмажила б його живцем. Треба змусити його заговорити. Хай він скаже, де дочка. Хай скаже, де його гроші. Ось як зробила б я. Правду кажуть, що чоловіки дурніші за жінок. В сімнадцятому номері нікого. Просто великі ворота. На вулиці Сен Домінік жодного пана фабра. А я мчала, мов дурна. А я дала на чай візникові. Я розмовляла з воротарем і з його дружиною, гарною оглядною жінкою. Вони нічого не знають. Маріус. Зітхнув з полегшенням. Вона урсула або жайворонок. Словом, та імені, кого він не знав, була врятована. Поки розсатаніла жінка, галасувала та лаялась, Танардіє сів на стіл і кілька хвилин просидів мовчки, колихаючи правою ногою і хижим, замріяним поглядом дивлячись на жаровню. Нарешті він повільно. І якимось особливо жорстоким тоном звернувся до полоненого. Невірна адреса. На що ж ти надіявся? Виграти час. гримнув полонений. В ту ж мить він струхнув з себе пута. Вони, виявилось, були перерізані. Тепер він був прив'язаний до ліжка тільки за ногу. Перше ніж семеро чоловіків устигли отямитись. Та накинутись на нього, він нахилився над каміном, простяг руку до жаровні і випростався. Та з дружиною і бандити, які з несподіванки відскочили в глибину кімнати, остовпіло дивились, як він, майже вільний, загрозливо підніс над головою розжарене до червоного долото, що іскрило зловісним світлом. Судове слідство. Проведене згодом у хатині горбо, виявило, що поліція знайшла в кімнаті Тенардіє монету в одне су, розпилену і оброблену особливим способом. Ця монета була одним з чудес мистецтва та терпіння, ремісничим досягненням, виробом каторги для темряви і в темряві, дивовишним знаряддям для втечі, ці огидні та тендітні вироби найтоншого мистецтва. Займають у ювелірному мистецтві таке саме місце, як метафори злодійського жаргону в поезії, зустрічаються на каторзі свої бенвануточеліні, як у мові бувають війони. Нещасливець, прагнучи знайти спосіб дістатися волі, спромагається іноді без всяких інструментів з допомогою якогось старого ножа розпиляти су на дві тоненькі пластинки, видовбати їх, не пошкодивши зовні барельєфних зображень, і навіть нарізати на ребрі гвинтову різьбу, за допомогою якої половинки з'єднуються заново. Виходить ящичок, який можна загвинчувати та розгвинчувати. В цю скриньку ховають пружину від годинника, яка, коли вміти. Може розрізати манільські канати і залізні штаби. Люди вважають, ніби безталанного катержника нема нічого, крім того, су, нічого подібного він має волю. Таке розкрите на дві половинки су знайшла поліція і під ліжком біля вікна в кімнаті Тенардіє. Знайдено там таки було і блакитну маленьку стальну пилку, яку легко було сховати в такій монеті. Можливо, коли бандити обшукували свого полоненого, він якось сховав су у правій руці, а потім, мавши руку вільну, розгвинтив монету і перепиляв вірьовки, чим, може, й пояснюється легенький шум, що його чув маріус, та ледве вловимі рухи, що він помітив, не мавши змоги нахилитись, щоб не притягти до себе уваги, він не розрізав пут на лівій нозі. Бандити тим часом отямились від першого подиву. Не турбуйся. звернувся тенардіє до бігренайля. Він прив'язаний ще за ногу і не втече. За це я ручаюся, тож я примощував йому лапу. Тут підніс голову і полонений. Ви негідники, сказав він, але життя моє не варте того, щоб його так захищати. А коли ви думаєте, що змусите мене говорити, змусите мене написати те, чого я не хочу писати, або казати те, чого я не хочу казати, то він засукав рукав на лівій руці і додав Дивіться. Він простяг руку і приклав до голого тіла розжарене долото, тримаючи його за дерев'яний держак чути було, як шкварчало обпалене м'ясо. В комірчині поширився властивий катівням запах. Охоплений жахом Маріус заточився, навіть розбійники здригнулися, а обличчя дивного старика ледве скривилось, і тоді, як розпечене залізо в'їдалось у димучу рану, він спокійно і майже врочисто дивився на Тенардіє своїм прекрасним поглядом, де не було ненависті, і де мука. Зникала у величній ясності. У великих, високих натур тілесні й душевні страждання виявляють душу, що виступає вперед, як полководець під час заколоту в війську. Негідники, сказав він, не бійтесь мене, як я не боюся вас. І видерши з рани долото, він жбурнув його у відчинене вікно. Жахливе. Палюче знаряддя, крутячись, зникло в темряві. Упало десь далеко в сніг і погасло там. Робіть зі мною, що хочете. крикнув полонений. Він був обеззброєний. Схопіть його. наказав Тенард'є. Двоє розбійників поклали йому руки на плечі, а замаскований з голосом черево Став перед ним, готовий при першому ж русі розкраяти йому голову ключем. В той же час Маріус почув під собою, але так близько від перегородки, що він не міг бачити безсідників таку тиху розмову. Залишається тільки одне Уколошкати його. Власне, то радився чоловік з своєю дружиною. – Тенардіє?» Повільно підійшов до стола, висунув шухляду й узяв ніж. Маріус стискував у руці пістолет. Він був у неймовірному замішанні. Ось уже цілу годину він чув у своєму сумлінні два голоси один з них вимагав виконати заповіт його батька, другий кричав, щоб він прийшов на поміч полоненому. Ці два голоси Безперестанку змагалися між собою і мучили Маріуса. До цього моменту він невиразно надіявся, що знайде спосіб примирити якось ці два свої обов'язки, але нічого з того не вийшло. Тим часом загроза ставала ближчою, чекати далі було не можна за кілька кроків від полоненого з ножем у руці стояв, обмірковуючи щось те Маріус в останній машинальній розпачливій спробі озирнувся навколо і раптом здригнувся. Повний місяць ясно освітлював і неначе вказував йому на клапоть паперу на столі під його ногами. На цьому клапті він прочитав написану сьогодні ранком старшою дочкою Тенардіє фразу Фараони тут. Блискуча ідея. Спала на думку Маріусові Це ж був спосіб, якого він шукав, розв'язання проблеми, що його мучила, пощадити вбивцю й урятувати жертву. Він опустився навколішки на комоді, простяг руку, схопив папірець, обережно відколупав з перегородки кусок штукатурки, загорнув його в папір і кинув крізь отвір на середину вертепу. Це було зроблено вчасно. Тенардіє переміг останні свої побоювання або останні муки сумління і йшов до полоненого. Щось упало? крикнула його дружина. Що це? спитав Тенардіє. Жінка нахилилась, підняла загорнений у папір кусок штукатурки і передала чоловікові. Звідки воно з'явилось? спитав тенардіє. А звідки у дідька воно має взятися, як не залетіти з вікна, відповіла жінка. Я бачив, як воно летіло, сказав Бігренайль. Тенард'є похапливо розгорнув папір і підніс його до свічки. Почерк Епоніни, чорт. вигукнув він. Він жестом покликав жінку. Коли та підійшла, показав їй написаний рядок, а тоді приглушеним голосом наказав. Мерщі драбину. Залишаймо сало в пастці і тікаймо. Не перерізавши горла цьому? спитала його жінка. У нас нема часу. Куди тікати? спитав Бігренайль. У вікно, сказав тенардіє. Раз по ні, накинула камінь крізь вікно, значить, будинок з того боку не оточений. Замаскований з голосом червовіщуна поклав на підлогу свій ключ. І, не кажучи ні слова, тричі підніс угору руки і зблизив долоні. То було немов сигналом тривоги на судні. Розбійники, що тримали полоненого, кинули його. Драбина через мить висіла за вікном, міцно прикріплена залізними гаками до підвіконня. Полонений не звертав ні на що уваги і, здавалось, розмишляв або молився. Закріпивши драбину, та Нардіє крикнув Іди сюди, жінко. І кинувся до вікна. Але коли він хотів перелізти, Бігренайль грубо схопив його за комір. Ні, старий блазню, після нас. Після нас. рикнули бандити. Ви мов діти, сказав Тенардіє. Ми ж гаємо час. Гончаки наступають нам на п'яти. Киньмо тоді жереб, кому вилазити першому. Запропонував один з бандитів. Ви божевільні? крикнув Танердіє. От, йолопи, втрачати час, правда? Кидати жереб хочете. Як? Мокрим пальцем, на соломинці. Може, напишемо наші імена та покладемо записки в нічний ковпак? Чи не скористаєтеся ви з мого капелюха? спитав голос з порога. Всі обернулися. То був жавер. В руках він тримав капелюх і, усміхаючись, простягав його до них. Розділ двадцять перший Треба було б завжди починати з арешту потерпілих. Коли стало вечоріти, жавер розставив на постах своїх людей, а сам сховався за деревами на вулиці Гобленовської застави, якраз проти хатини Горбо по той бік бульвару. Дії свої він почав з того, що розкрив кишеню, щоб сунути туди обох дівчат яким доручено було караулити підступи до вертепу. Але злапав він тільки азельму. Епоніне ж на посту не було, вона кудись зникла, і жавер не міг захопити її. Потім жавер почав прислухатись до умовного сигналу він бачив, як приїздив та від'їздив Фіакр, і це дуже схвилювало його. Нарешті жавер не витримав. І певний, що будинок кубло злочинців, бо він упізнав кількох бандитів, коли ті входили туди. Певний успіху вирішив увійти, не дожидаючись пістолетного пострілу. Ми пам'ятаємо, що в нього був ключ Маріуса від вхідних дверей. З'явився він вчасно. Перелякані бандити метнулись до зброї, яку вони, збираючись тікати, Покидали по всіх кутках кімнати. Менше, ніж за секунду ці страшні на вигляд семеро чоловіків згуртувались, готові захищатися. В одного був у руках ключ, у другого сокира, у третього дубина, решта озброїлись долотами, кліщами, молотками, Тенардіє стискував ніж. Дружина його схопила величезний бруковий камінь. Що лежав біля вікна і правив за табурет для її дочок. Жавер знову надів капелюх, ступив два кроки вперед і став, схрестивши руки, тримаючи під пахвою палицю і не видобуваючи шаблі з спіхов. Стійте, мовив він, ви вийдете не крізь вікно, а крізь двері. Так буде краще для вашого здоров'я. Вас семеро, а нас п'ятнадцятеро. Не будемо хапати один одного за комір. Будьмо милі. Бігренайль витяг з під блузи захований там пістолет і, передавши його тенардіє, шепнув йому на вухо Це жавер. Я не наважуся стріляти в нього. Може, ти спробуєш? Ще пак. Ну, то стріляй. Тенардіє узяв пістолет і націлився. Жавер, що стояв за три кроки від нього, Пильно глянув на Тенардіє і тільки сказав Не стріляй. Твій пістолет дасть осічку». Тенардіє натиснув курок. Пістолет не вистрілив. Я ж тебе попереджав, мовив жавер. Бігренайль кинув свій кастет до ніг жавера. Ти імператор всіх дияволів. Здаюсь, А ви. Удався жавер до інших бандитів. І ми теж. відповіли вони. Оце добре. спокійно схвалив жавер. Я казав, що ви милі люди. Я прошу тільки, щоб мені не відмовляли в тютюні, коли я сидітиму в одиночній камері, сказав бігреналь. Згода. відповів жавер. Потім він повернувся назад і гукнув Увігодьте тепер. Цілий загін городових з шаблями наголо, і поліцаїв з кастетами та дубинами кинувся в кімнату на поклик жавера. Бандитів зв'язали. Цей натовп, ледве освітлюваний свічкою, виповнив тіньми всю комірчину. Наручні на всіх. крикнув жавер. А підійдіть на трохи! — пролунав голос, що не належав чоловікові. Але який ніхто не міг би назвати голосом жінки. То рикнула тенардіє, що стояла в кутку біля каміна. Поліцаї відступили. Вона скинула шаль, але залишалася в капелюшку. Чоловік, зіщулившись за нею, майже зовсім зникав під шаллю, а вона, прикриваючи його собою і піднявши над головою камінь, Вимахувала ним, мов велетка, що збирається жбурнути скелю. Бережіться. крикнула вона. Всі відступили аж до дверей. Середина мансарди спорожніла. Тенардіє глянула на бандитів, які дозволили зв'язати себе, і хрипким, горловим голосом пробурмотіла Підлі, боягузи!» Жавер посміхнувся і виступив на середину кімнати. Куди напружено зирили зіниці тенардіє. Не наближайся. Геть звідси, або я розчавлю тебе. гукнула вона. Що то за гренадер? сказав жавер. Ну, матінко, у тебе борода як у чоловіка, а пазурі, як у жінки. І він продовжував йти вперед. Розпатлана, жахлива жінка Тенардіє розкарячила ноги, відхилила назад тулуб. І шалено кинула камінь у голову жавера. Жавер нахилився. Камінь пролетів над ним, ударився в стінку, відбив від неї великий кусок штукатурки і, відскочивши з кутка в куток рикошетом через всю халупу, на щастя, вже майже порожню, упав біля жавера. В ту мить жавер підійшов до обох тенардіє. Одна з його дужих рук. Опустилася на плече жінки, друга на голову чоловіка. Наручні. крикнув він. Натовп поліцаїв знову виповнив мансарду, і через кілька секунд наказ жавера був виконаний. Приголомшена тенардіє, глянувши на свої руки і на руки чоловіка, впала на підлогу і, плачучи, зарепетувала Доні мої. Вони у безпечному місці. заспокоїв її жавер. Тим часом поліцаї знайшли за дверима заснулого п'яницю і трусили його, поки той не прокинувся, бурмучучи. Що? Все скінчено? Жондрет? Скінчено. відповів йому жавер. В кімнаті стояли шестеро зв'язаних бандитів, що й досі виглядали якимось привидами. Троє були у масках, Урешті були вимазані в чорне обличчя. Не скидайте масок, мовив жавер. І оглядаючи їх поглядом Фрідріха II на параді у поздамі, він сказав трьом грубникам. «Добрий вечір, Добривечір, Добрий вечір, брюжон, Добрий вечір, два мільярди. Звертаючись до замаскованих, він сказав чоловікові з сокирою. «Добрий вечір, гельмер. Чоловікові з дубиною. Добрий вечір, ББ. І черевові щонові. Привіт, клаксу. Тільки тепер він помітив вже полоненого, який від моменту приходу поліції не промовив ні слова і стояв, нахиливши голову. Розв'яжіть цього пана, звелів він. І щоб ніхто мені не виходив з кімнати. Сказавши це. Він велично сів за стіл, де стояли ще свічка і чорнильниця, дістав з кишені аркуш гербового паперу і почав складати протокол. Написавши перші рядки, завжди шаблонні, він підвів голову Підведіть сюди пана, якого прив'язували ці люди. Агенти його озирнулися навколо. Ну, де ж він? спитав жавер. Полонений бандитів. Пан Леблан, пан Урбен Фавр, батько Урсули або Жайворонка зник. Двері охороняли, а вікно ні. Як тільки його розв'язали, і, поки жавер писав протокол, він скористався з гамору, замішання, колотнечі, темноти і, вибравши слушну мить, коли ніхто не звертав на нього уваги, втік через вікно. Один з поліцаїв. Підбіг до вікна і подивився. Нікого не було видно. Мотузяна драбина ще гойдалася. А, чорт. пробурмотів крізь зуби жавер. Цей, напевно, був найцікавіший. Розділ 22. Хлопець, який кричав у другій частині. На другий день, після подій у будинку на госпітальному бульварі, правою алеєю його йшов від австралійського моста в напрямі до застави Фонтенебло якийсь хлопець. Настав уже вечір. Цей хлопець. Блідий, худорлявий, обшарпаний, був, незважаючи на лютий, одягнений в полотняні штани і співав на весь голос. На розі вулиці малого банкіра в купі покидьків рилась при світлі ліхтаря стара зігнута жінка. Хлопець штовхнув її, проходячи повз неї, і відскочив, скрикнувши Диви, а я думав, що це здоровий, здоровий пес. Слово здоровий він вимовив удруге з таким глузливим притиском, який можна досить вірно віддати хіба тільки великими літерами Здоровий, здоровий пес. Розлючена стара трохи випросталася. Ах ти, шибеник. забурчала вона. Не стояла б я тоді, нахилившися, то знайшла б місце, куди дати тобі доброго штурхана. Хлопець був уже на чималій віддалі від неї. – сказав він. Я таки, здається, не помилився. Задихуючись від обурення, стара випросталася зовсім, і червонувате світло ліхтаря осяяло її синьо бліде, порите борознами обличчя, все в зморшках, що сходились біля кутків її рота. Тулуб жінки залишався в тіні, і видно було саму голову, яка здавалася маскою дряхлості. Що визирала з мороку. Хлопець подивився на неї. Ваша врода, мадам. сказав він, не до смаку мені. І він пішов своєю дорогою, співаючи. Король наш балабон з палацу свого вибіг і йде стрілять ворон. Проспівавши ці три рядки, хлопець зупинився. Він підійшов до будинку номер 50-52. Двері його були зачинені, і він почав бити в них ногою. Це були сильні, лункі удари, які личили більше чоловічим черевикам, що були на ньому, ніж дитячим ногам, які він мав. Та сама стара, яку хлопець щойно зустрів на розі вулиці малого банкіра, тим часом бігла за ним, відчайдушно вимахуючи руками і горлаючи. Що це таке? Що це таке? Господи Боже, виважують двері, завалюють будинок. Удари ногою не припинялися. Стара аж надсаджувалася. Хіба можна тепер поводитися так з будівлями? І раптом, впізнавши хлопця, вона спинилася. А, це той сатана. А, це та стара, сказав хлопець. «Добрий вечір, буркотушище. Я прийшов подивитись на моїх предків. Стара з гримасою, гідною захоплення імпровізацією складних почуттів, де відбивались і ненависть, і її старість, і її бридкість, яка, на жаль, пропала в пітьмі, відповіла Нема нікого, грубіяне. Ого, а де ж батько? спитав хлопець. В тюрмі форс А мати мати?» «В Сен Лазарі. А сестри, «У Матлонет!» Хлопець почухав собі за вухом, глянув на мамбюргон і сказав Ага. Потім він перекрутився на одній нозі, і за хвилинку стара чула з порога його чистий, юний голос, який співав під чорними берестами, що тремтіли від зимового вітру. Король наш балабон з палацу свого вибіг. І йде стрілять ворон, зіп'явшися на диби. А хто пройде внизу? Дає йому два су. Кінець частини третьої Маріус Роману Віктора Гюго. «Знедолені» Для вас читав характерник. Запис здійснено у лютому квітні 2022 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.